Сьогодні щорічна велика прес-конференція Путіна. Послань для Києва та Заходу не бракує, правда, нічого нового. Із головного, Україна, виявляється, готує третю воєнну операцію на Донбасі. Так бачить цю ситуацію в Москві. І грузиться санкціями Москві за втручання в ситуацію. Майбутнє Донбасу мають визначати жителі Донбасу, наголошує Путін, по-іншому бути не може. Росіянам Путін доводить, що президент Зеленський потрапив під вплив радикалів-нациків замість того, щоб встановити мир у своїй країні. Анексію Криму Путін пояснює просто. Ну, не змогла Москва відмовити Севастополю і Криму, особливо після подій на Донбасі. Безвольно спостерігати, за яким Росія теж не могла. Про скупчення військ біля наших кордонів Кремль і словом не обмовився. Ось стислий переказ заяв Путіна для України. Виступ Путіна перед журналістами тривав понад 4 години. Солідну частину цього часу президент Росії присвятив відносинам з Україною та Заходом в цілому. На що стягнув до українських кордонів понад 100 тисяч військ, очільник Кремля прямо не пояснив. Однак багато говорив про загрози безпеці Росії та необхідність діяти. І вкотре повторив мантри кремлівської пропаганди про начебто бажання Києва здійснити воєнну операцію на Донбасі. Вже третю, тепер за допомогою радикальних сил. Витягнув Путін із шухляди і популярний ще у 2000-х термін про так звану антиросію для українського населення. Создання на цій території такої антиросії з постійною накачкою сучасним оружием, з промиванням мозгов населення. Ви представляєте, як в історичній перспективі Росія повинна жити далі, все время з оглядкою. Також президент Росії знову вдавав із себе видатного історика та етнографа. Повторив тези своєї статті про братські народи, а саме, що Україну штучно створили в радянські часи. Зробив це Ленін, зокрема, він приєднав начебто російський Донбас до української території у 20-ті роки минулого століття. А повернути Крим у 2014 році Москву, за словами Путіна, мало не змусили. А як ми могли відказати Севастополю і Криму людям, які там проживають? Взять їх під свою защиту і під крило. Невозможно. Просто нас поставили в ситуацію, коли ми не могли поступити інакше. Путін не дав гарантій не нападу на Україну, заявив, що це питання залежить не від переговорів, а від безумовної безпеки Росії. Знову вимагав від НАТО не вести розширення на Схід та гарантувати не вступ України до Альянсу. Водночас Путін анонсував великі переговори зі США на початку наступного року. Американський партнер нам говорить о том, що вони готові к началу этой дискуссии, этих переговоров в самом начале года в Женеве. З Україною Путін хоче, цитую, добросусідських відносин за будь-яку ціну. Звісно, бачить їх по-своєму. Він заявив, що Київ має дати автономію нинішньому Донбасу, провести там вибори і амністію. А президент Зеленський взагалі потрапив під вплив радикальних елементів – нациків. Ну і, звісно, Росія, за словами Путіна, не учасниця конфлікту на сході України, а лише посеред.